За минулу добу між Збройними силами України та окупантами відбулося 61 бойове зіткнення. Сили оборони відбили 17 атак на Мар'їнському напрямку, 20 на Авдіївському і 5 на Херсонському. Йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 9 артилерійських засобів, 4 засоби ППО, склад боєприпасів та станцію РЕП противника. Засипати росіян градами. Воїни 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади добре знають, як це правильно робити. Артилеристи розповідають, бувало так, що за один день вони випускали близько 500 ракет. Давайте послухаємо. Вогонь! Вітаю, друзі! Сьогодні їдемо знімати 80-ту окрему десантно-штурмову Галицьку бригаду. І от везе нас командир батареї Ярослав. Скільки от за день максимально ви відпрацьовували по п'ємці, щоб донести там пакет, ватки з однієї машини? Як це буває? З однієї машини я, чесно, навіть не згадаю. А так, щоб за день, і здається, десь біля 450 снарядів ми відпрацьовували найбільше. Ого. Ну, бо по-любому є машини, які на чергування, є машини, які в цей момент обслуговуються. Тобто, само собою, коли є цілі, ну, 450 снарядів просто відстріляти, це не є такою великою проблемою. Проблемою це стає, якщо це треба робити прям кожен день. Якщо от взяти з нуля людину, яка не вміє з нього стріляти, не розуміє, що це за машина, скільки необхідно буде часу, щоб навчитися йому працювати на ній? Ну, я думаю, 3 доби такого інтенсивного навчання вистачить. Угу. Але тут важливий момент, що на вогневій людина не має часу робити все повільно. Тому, само собою, решта залежить від відпрацювання. І тут уже, ну, це навчання йде там, ну, навіть я би сказав, на місяці. Тобто це людина має сидіти і відпрацьовувати постійно, повторювати, ну, ту саму дію. Тобто вона має настільки до автоматизму дойти, щоб людина там не сиділа, не думала, а який наступний крок. А вона зразу, вона вибігає з машини, вона знає, ага, тут треба лапи відкинути, ага, тут треба стопор зняти, ага, тут треба то. Ну і вона зразу в процесі все швидко зробила. Можу сжать руку дважды. Да, люблю такие движения. Микола, то в запас. Я уже в машину кидаю. Доброго дня. ПМ-21 град, в пакеті там 40 снарядів, а от ця модифікація, цей різновид град-1, і тут 36 снарядів, його розробляли для морської піхоти, але все ж він працює зараз на десантників, і хлопці от працюють пакетами по 36. Поясни людям, чого типу, РСЗВ – це не точна зброя. Задача з самого початку площею накривати. Ага. Вона ефективна тоді, коли є скупчення супротивника, є дуже важлива ціль. Можна з декількома машинами виїхати, як накрити зведене віяло. Це з декількох машин в одну точку наводиться, паралельно накрити по лінії фронту. Можна накрити розвіялене віяло. Цим самим збільшується ефективність і збільшується ймовірність ураження супротивника. Можна ще малими кількостями снарядів, це на заборону. Зазвичай, коли нам дають цілі реби, засікли, що десь працює їхня артилерія, то ми можемо їх подавити. Є контрбатарейна боротьба, ми нею трохи займалися. То ми були уражали савушки їхні. Ну, з їхнього взвода там дві підбували за один залп неповним пакетом, по 20 ми тоді стріляли. Хорош. І тоді в нас виходило. Ну, розвалити на підходи. Це найкращий штурм, який не почався. Так, це саме найкраще. Краще заплатити потом артилеристів, ніж кров'ю піхоти. Що нам рушати? Пенал.
Плюс, плюс, виїжджаємо. От, наприклад, щоб вимірювати температуру заряду. Температуру заряду? Так. Да. Вставляєш її в трубу і дивишся просто, який іменно така температура заряду. Навіщо це потрібно? Для того, що вони летять по-різному тобі. Ага. Коли більш тепла погода, метал розширюється. Ну, вона таки виходить. Ідемо. Розкажи, що тут є всередині, що це за панелька? Це як обична радіостанція монтована. Це пульт управління стрільбою. А то розкажи про цю панельку. Пульт управління стрільбою? Так. Ну, це десятки іменно по ракетам. Тобто 10, 20, 30. Ага. Оце одиниця. Наприклад, кажуть, там вистрілить 5, ти виставляєш 5 штук, ну, спочатку прикручуєш ключ, виставляєш 5 штук. Mm-hmm. Якщо вся лампочка не горить, то значить вони в тебе ще не вистрілювали. Якщо вона горить, то значить ти їх вже випустив. Mm-hmm. Навіть якщо вони не вилетіли, типу вони вже не вилетіли. Потім, наприклад, тобі кажуть, ще додавати 7, да? Ти збиваєш це спочатку на 0, рахуєш 10 і потім додаєш 7, це типу плюс 2, 12 виходить. Mm-hmm. А оцей ключ – це як запобіжник, по факту. Так, воно таки працює. Виходить як, що оце, і зразу тут нажимаєш кнопочку. Зараз командир дає координати, і хлопці наводять град на ворожі позиції. Готові? Зараз буде. Так, ми готові. Ми готові, зараз починаємо стрільбу. Раз, два, три. Курва. Раз, два, три. Три. Нажимай. Вогонь. А ми в яку хату? Все, заходьте, заходьте. Тільки що відпрацювали з града. Король, скажи, по чому зараз працювали? По гарматі. Що, типу, на заборону, три постріли. Ну, щоб вони, наскільки я знаю, не розкладалися. Вони, наприклад, готують якусь там позицію, хочуть стріляти, і ми їм на заборону три постріли, і вони... Поясни глядачам, що таке на заборону стрільнути, бо артилеристи часто також це використовують. Умовно, виїжджають, хочуть налаштувати собі позицію і стріляти, наприклад, зробити позицію і стріляти. Там пташка їх засікає, і ми стріляємо по них. Вони бачать, що вони, типу, вже ми їх засікли, і вони знімаються з тієї позиції і втікають. Тобто перервати їх роботу практично. Так. Ну і, в принципі, і попасти там, пошкодити, знешкодити, все таке. Козо. Та ні. Ні, ще запутівши. Попрацювали на граді 80-ї окремо десантно-штурмової Галицької бригади, і зараз хлопці прийшли відпочивати і чекати наступної цілі, коли можна буде відпрацювати по оркам. Збройні сили України тримають оборону Авдіївки. Бійці 53-ї окремої механізованої бригади щодня виїжджають на прикриття наших піхотинців та відбивають ворожі штурми на околицях міста. У зруйнованій Авдіївці досі проживає понад 1000 цивільних. У місті майже не залишилося неушкоджених будинків. Більше про службу і побут бійців 53-ї ОМБР та ситуацію в місті у відео від Армія ТВ. Головний тур. Сьогодні ми їдемо на Авдіївку на позиції 53-ї окремої механізованої бригади. Їдемо шляхом життя. Це дорога, якою завозиться в місто продукція, гуманітарна допомога, а також евакуюються місцеві. На жаль, знаючи це все, ворог її обстрілює 24/7. Замість.
Як можемо бачити, місто абсолютно зруйновано. Дивуєшся, як люди тут ще дійсно можуть знаходитись. Наскільки я знаю, тут десь проживає зараз близько 1200 людей. Не уявляю, життя тут, воно просто жахливе. Як ми бачимо, це аптека, але ліки від руського міру – це тільки зброя. Знаходимося в Авдіївці, в підрозділі 53-ї окремої механізованої бригади. Хлопці в підвалі. Розкажи, будь ласка, на чому працюєте? БМП-2. Віджата ВІУ. Я так розумію, тут в неї багато роботи. Роботи на фронті завжди багато. Нас завжди штурмують, і ми даємо відсіч. Багато сил витрачається на саме на обслуговування техніки, бо вона вже застаріла, там раз виїхав, два чиніше. Тобто це завжди праця, це важкий труд такий. Ти їдеш там в авіаційну яму якусь, як їдеш, то можна і роззутися, і все на світі. Розкажи, будь ласка, до війни, чим ти займався? Довго пропрацював інструктором з боулінгу, був около двох років десь працював я. Та різні праці були, і шукав себе, але я з кінця 15-го року вступив до лав ЗСУ. Я себе знайшов, скажімо так. 24 лютого це мені дуже запам'яталось. Коли вони йшли армадою і треба було давати відсіч, що ми стояли в обороні в окопах в полі, стріляли з БМП-1. То тоді, коли ти бачиш, там голову висунеш, там 10 танків їде, і ти питаєшся в них стріляти, ну то просто таке відчуття було, що то треба робити. Ось так і прийшло розуміння, що воно не страшне. Так виходить на другий план, так? Що можеш сказати про своїх побратимів? Та це самі гарні хлопці, яких я бачив. Це найвучний хлопець з нашого підрозділу. Розкажи, якось змінили за останній час тактику? Можливо, ти щось помітив? Ну, за останній час більше стало піхотних штурмів. Тобто м'ясних, вони йдуть накатами. Вони розуміють, що це вони йдуть в одну сторону, але все рівно вони йдуть. Тобто, якщо раніше це було там більше, скажімо, колони бронетехніки, то за останній час стало там, скажімо, більше піхоти. Малих піхотних груп там. Так, да, так. Да. Чи був якийсь з останніх випадків, коли ти зрозумів, що тебе реально вже відчуття страху притуплене? Та були багато випадків. Була і ракета, котра прилетіла мені в дім. Тобто, дім завалило, все завалило, я виліз, у мене там ще ніс був поцарапаний і спина. Тобто було таке, що нас камікадзе бив, коли ми возвращалися з роботи. Ну, страх повинен бути, тому що якщо пропадає страх, то ти теж довго не проживеш. Ну, мрію побільше вразити все, як і кожен, я думаю, військовослужбовець, який тут знаходиться. А ви ведете якийсь підрахунок? Типу, та ні, нічого ми не ведемо, ні. Зарубки не ставимо, ні. Скажи, будь ласка, що от надихає кожен день вставати, робити свою роботу? Надихає те, що в мене є діти, є батьківщина, є земля за моєю спиною, котру я повинен захищати, як і кожен, хто живе на цій землі. Як ти провів новорічну ніч? Новорічну ніч? В цьому підвалі провів. Типу, це було бойове чергування якесь? Чи це просто звичайний день, ми чергуємо тут, я не пам'ятаю, з літа. Майже не виїжджаємо звідси. Після 12-ти доставили піхоту, вивезли БК і все. Далі лягли поспати і слухаємо, що далі, які нам поставлять, скажімо, завдання для виконання. Скажи, що зараз для тебе свято? Свято. Найбільше свято буде – це перемога. На наших умовах. Наша робота заключається в тому, аби надати максимальне прикриття піхоті. Ти несеш відповідальність як за себе, так і за свій екіпаж, за машину. Скажи, типу, часто після бою чи після роботи прокручуєш оцю ситуацію, в якій були?
Да, стараемся по возможности просить нашу аэроподдержку, ну, аэророзведку, чтобы записывали видюшки, чтобы оценивать свою работу, возможно, мои ошибки там и тому подобное. Яка для тебе нагорода от найважливіша? Отпуск то само собой. Щоб дальше не продвинулись. Я думаю, это лучшая будет награда для нас за нашу работу. То есть это означает, что мы качественно выполняем ее.